У Лондоні затримали ще двох підозрюваних в організації теракту 4 червня. Тоді під час нападів на мосту та ринку загинули 8 людей. Загалом за підозрю в тероризмі затримали 17, але під вартою зараз лише 5. Мали роботу напередодні виборів у британській столиці і сапери та вибухотехніка. Неподалік нового посольства США разом із поліцією вони здійснили контрольований вибух. Правоохоронцям надійшло повідомлення про дві автівки, залишені без нагляду. Вулицю перекрили, а підозрілі фургони і легковик перевіряв спеціальний робот. Тривога виявилась хибною, вибухівка в машинах не було.